рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Відвага в бою вела до звитяги. Стратегія і хитрість дали переваги. Зумів об'єднати, закласти основу. Численні й важливі його перемоги. Вітаю вас! Іменами відомих людей у Тернополі названо чимало вулиць, незалежно від того, бували вони у нашому місті чи ні. Сьогодні я запрошую вас прогулятися ще однією з таких вулиць. Ходімо! Вулиця Гетьмана Сагайдачного – одне з незмінних улюблених місць для прогулянки тернополян. Невелика пішохідна тягнеться від бульвару Тараса Шевченка у самому серці Тернополя – до Майдану Волі. Названа іменем одного з найвідоміших гетьманів українського козацтва – галичанина Петра Кононовича Конашевича Сагайдачного. Тут віддавна вирувало громадсько-культурне життя міста, а назви вулиці в минулому – гімназійна 3 травня, 1 травня і гетьмана Сагайдачного – переконливо підтверджують приналежність Тернополя до різних історичних епох і держав. Іменем Петра Сагайдачного сучасна вулиця названа вже вдруге. Вперше цю назву вона носила з січня до липня 1919 року. Знаменитий полководець був одним з найвідоміших галичан 16 століття. До речі, тим же століттям датується перша письмова згадка про Тернопіль. Один із найвидатніших полководців Європи – державний діяч, дипломат, гетьман запорозького козацтва. Таким постає в нашій історії Петро Кононович Конашевич Сагайдачний. Виходить з родини православного шляхтича, яка навіть мала свій герб. У Польщі такі аристократи називалися гербовою шляхтою. Напевне, його батько Конаш, звідки й перша частина прізвища Конашевич, був досить заможним. Синові він дав чудову освіту. Спочатку в школі Львівського братства, а згодом – в знаменитій на той час Острозькій академії на Волині. Після її закінчення Петро Сагайдачний служив канцеляристом у якогось київського шляхтича. Міг долучитися і до духовенства, адже деякі дослідники приписують йому авторство трактату «На захист православ'я. Пояснення про унію». Однак 30-річним Сагайдачний все ж прибуває на Січ. Він найбільше розкрився як воїн, як політичний діяч, як державник. На Січ він прибуває і проходить всі щаблі січового товариства. Він стає кошовим отаманом, потім гетьманом війська Запорозького. Перед цим ще був обозним і керував всією артилерією Січі. Він був природженим воїном і дуже швидко опанував військову науку. Свої перемоги полководець здобував на той час нестандартними шляхами, завдяки хитрості. Чи не вперше використав тактику засад і зустрічних боїв. Цим заклав основу сучасного військового мистецтва. Нечисленні загони козаків виманювали і нападали на колони супротивника. В той час це було не прийнято. В той час було прийнято, коли супротивники зустрічалися один з другим і мірялися силою, а нападати десь із засади і намагатися перемогти ворога хитрістю – це в той час не віталося. Але завдяки оцьому військовому таланту Сагайдачного він зміг вести активні, успішні військові дії в умовах чисельної переваги ворога. Сучасник Сагайдачного, який був з ним у походах, польський аристократ генерал Яків Собеський, батько майбутнього короля Польщі Яна Собеського, у записках про Хотинську війну про гетьмана Сагайдачного пише. Був він чоловіком великого духу, що сам собі шукав небезпеки, легковажив життям, у битві був першим. Коли ж доводилось відступати останнім, мав жваву діяльну вдачу. В таборі залишався сторожким. Мало спав і не пиячив. На нарадах поводився обережно. В розмовах був небалакучий. І все ж Сагайдачному вдалося об'єднати козаків у регулярну армію. Меценатом Сагайдачний був і за життя, а за заповітом все своє майно лишив на розвиток освіти. Власне, це саме він сприяв розвитку школи при Київському братстві, яка згодом розвинулась у знану Києво-Могилянську академію. Вулиця Гетьмана Сагайдачного у Тернополі постала у 18 столітті, коли на площі перед замком виникла торговиця. Тож навколо неї з'являлися деякі будівлі, переважно глиняні. Від 1724 року на сучасному Майдані Волі відбувалися щорічні ярмарки Святої Анни, які значно активізували життя у місті і піднесли його статус.
Активна забудова вулиці почалась після того, як у 1779 році постав домініканський костел – шедевр барокової архітектури того часу і єдиний у нашому місті. Сьогодні це архікафедральний собор непорушного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Цікаво, що в цьому соборі бували не тільки видатні тернополяни і державні мужі Польщі чи Австрії, католики. Тут брали шлюб відомі тернополяни, котрі одружилися на українках. Такий був звичай. Зокрема, Євген Олесницький, а його свідком був відомий тернопільський діяч та й галицький діяч Олександр Бервінський. У 1820 році у місті відкривається перша гімназія. Її перші приміщення розташовуються у келіях монастиря, що прибудований до костелу. І лише через 6 років поблизу зводять окремий гімназійний будинок. Звідси і перша історична назва вулиці – гімназійна. Будинок монастиря зберігся донині. Там зараз розташований Державний архів Тернопільської області. От будинок першої тернопільської гімназії не зберігся. Він ущент був зруйнований під час жорстоких боїв у Тернополі у березні-квітні 1944 року. У післявоєнний час на цьому місці розбили сквер, який відсвіжив раніше дуже тісну і темну вулицю. У 1995 році тут урочисто відкрили пам'ятник Івану Франку, який його онук Рональд Франко вважає найкращим пам'ятником його славетному діду з усіх існуючих у світі, адже показує нам перед усім Франка людину. У 1878 році цю вулицю однією з перших у Тернополі виклали каменем. Сучасники ж встелили її зірками. 2 роки тому тут постала алея зірок. Цьогоріч до неї планують додати ще 2 імені наших відомих краян – письменниці Лесі Романчук та фотокореспондента і журналіста Василя Бурми. Навпроти катедри нині будинок, який мало нагадує свого попередника до 1944 року. А це був відомий у місті готель «Пунчерта». Належав Людвіку Пунчерту, торгівцю і меценату, який у 1903-1909 роках був бургомістром Тернополя, та його синам. У цьому готелі зупинялося чимало відомих людей. У 1918 році тут проживали і платили при цьому з власної кишені президент парламенту Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич і голова уряду республіки Кость Левицький. На даху будівлі виднілася антена. Тут діяла державна радіостанція «ЗУНР», яка передавала у світ інформацію про життя в Україні в час боротьби за державність. На перших поверхах будівель нині крамниці, виставкова зала Тернопільської організації Національної спілки художників України, а також кілька кафе. Вулиця віддавна славилася своїми кав'ярнями, цукорнями і бакалінями. Тут можна було випити філіжаночку запашної кави, міцного напою на вибір, або ж з'їсти рум'яного тістечка. Загалом добре поїсти. Було на вулиці і щонайменше 2 книгарні. Нині вулицю Сагайдачного потрохи реставрують, на щастя, бережливо і грамотно. Проте друга її частина дуже різниця. Вона ширша, по обох боках суцільний ряд забудов, навіть без входу у внутрішні дворики. Ця частина зводилась вже в 19 столітті і була завершальною для вулиці. Будинки ці, знову ж таки, які ми зараз бачимо, це стилізація післявоєнна, але загалом вони знову ж таки нагадують куточок європейського міста, зведене ще в австрійські часи. Документи свідчать, що в 1923 році, коли зводився будинок гімназії, то там був рів і кладочка, по якій жителі входили в місто або виходили. Ця частина вулиці найчастіше відображена на листівках Тернополя перших 4 десятиліть минулого віку. Тоді ця вулиця називалася 3 травня. Так названа в 1891 році на честь століття Польської Конституції. У будинку на розі вулиць 3 травня і Міцкевича, нині бульвар Шевченка, зліва діяла кав'ярня Віденська, а в будинку на розі навпроти – крамниця М'ясарня і на 2-му поверсі – фотосалон. Відразу за цим будинком у 1910 році почав діяти наймодерніший, за нинішніми мірками, мабуть, 5-зірковий готель Адлера. Завершення однієї вулиці дає початок іншій з власною історією, архітектурою та назвою. Але про це вже у наступній програмі. До зустрічі! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.